Представим панському увагу як сайт LiveJournal, так і портал українського націоналіста. Тут сам зібрані історичні відчинки святків, які були в лагерях концентраційних совєтських разом з бандеровцями, уповцями, оуновцями, рівніж відчинки з архіпелаг ГУЛАГ Солженіцина, тобто його вспомінчі. Для чого то описання надає таку літл ксьоншке аудіобук? Для того, щоб панство звернуло увагу на то, що є, що було, не в головах тражніших політичних поправношей в Польщі, що є і була система ОУН-УПА. І чи могли ці люди мають такий систем, ходячи, як пішом вілі тролі, і вішач на плотах, забіяч дітей, кобіт і решта. Власне, вже не квестіонує, що то не було. То були морди, забіча і діти, і кобіт, і з причівної сторони теж. І хто то робив, треба вияснити через прижистом процедури слідства. А дійсній непоконана нація, портал. Назва артиклу «Мензи бандеровців не було парув, капущів і спшедавчин, українці і скурвьони войни». Тусом зауваження от редактора, «Мензи них не було капущів», підкреслено опущеним, тобто уподнєнтим, поніжовним русським. Тен текст нігде не зрозуміть, ведлук тего же у кацапов забракло годноші свободи духа і шмялоші. Далі. Ноцом бандеровці вийшли в барак і випроваджили стон двох бандитів. Чи зрозуміли, що їх заб'єм? В кінці 40-х лет в лагерах ГУЛАГ заогніли ще так звані сучі війни. Війни скорвьонних в центрум кримінальних тих вдажень оказали ще і українці політичні в'язні, бандеровці. Ну і далі. На волі я слушав оповідання о бандеровцях. Тільки єдне чарне слово, пише поет Анатолій Бергер в мемуарах «Етап» з 1969 по 1974. Роках он відбивав покарання за антирадянську, антисовєтську агітацію і пропаганду в Мордовії, лагері мордовські. Можливі і таке слово не самокламство, як забуйств, ригористичність, окрученство. У них вистачало, було досить, але в лагерах чи люди вивалювали моцне враження. Тважі у них були не такі, як у поліцаїв. Те тважі свічили ще і віддихали певнощом і вяром. Мензи них не було парув, капущів. Щедзон з те 25 лят вони витримували тяжкі покарання достойні. К жидам в лаграх відносили ще по-коліжанськи. Ну і де вагулі мензи бандеровців було вілі людей вакшталсонних, які знали європейські язики, вони твердо віжили в своє повалання в надходзонцем незалежність України. Справедливо ж свого джала. В часу Другої світової війни в Червону армію мобілізовували около мільйона в'язнів. Ну, треба було брати бронь в ренці і крадіжникам в праві, ворам в законі. Хоча ж їх кодекс забранив, були як он співпраці з владцем. Коли через кільканаще лет рецидивіщі вручили до заточення в лагери, зачали ще проблеми з тим, хто зоставався там на місці і до війни не їздив. Так виникло ділення на чесних, чесняк, ну нібито, це злове, тих, хто причимував ще крадіжницького права, і на сук спшедавчин, запшанців. В лаграх зачали ще так звані сучі війни. На самом ділі сучі війни були ініційовані і інспіровані Сталіним і його оточенням. Гра в чесних, нібито чесних, це злове, і
zaprzęców, tylko była powodem. Władza namagała się zmienić, wymienić tych kradzieżników w prawie, w zakonie, na parów i na suk, na kapusiów. Takim sposobem sucia kurewska, kremlowska systema przywiązywała się i do systemu więziennictwa, penitencjarnej systemie. I jak w samym społeczeństwie, tak i we władzy i w cerkwi moskowskiego patriarchata suci porządki nigdy nie zaprzestawali. Тобто były zawsze takimi. No i Michail Баканчук в час ссылки в Норильске 1956 року був арештован і в 1947 року за співпрацю зі службою безпечення ОУН отримав термін на 25 лет за противставлення лагерним бригадам. Термін йому звеличили на 5 лет. Бур, барак взмоцненого режиму, був моїм частим готелем, хостелем, пише он в спам'ятах, амністуваний в 1956 року з заказом вратись в Західню Україну. Зараз Баканчуку 85 лет. Мешкав в Тернополі на час писання цього артикла. Раптом, once upon a time, кедись етапом до в'язнення в зоні, в лагер, трафив ще мій заказі випадковий злочин. І його впознали в лагже суки, автор, спам'ять під назвом «Чвартий вимір» Авраам Шифрін. Ми виділи через друт кольчастий, як зв'яжений тлум на початку бігу його, цього злодія, а потім, ну, злодія вправі, а потім намагав ще спалить го живцем на огніську. Нещасний кричав нам, меншизни, мужики, прикажте людям, що я умер злодієм. О, злодієм вправі. Та всіска та вакханалія, страшне видоження, шла під акомпанемент стрільби в повітря з звіж на зірачелі. Біантов. Потім ті охороняші забрали його того вора, злодія, і винесли. І мислили, що він вонтпе, щоб вижив. Далі чинські конфлікти змусили зажонди ГУЛАГу розгранічити дві групи криміналістичні. На початку їх розвідли по різним, по іншим цілям. Пізніше навіть по іншим лагерам. Так в БЕР лагері. Лагри Берії на Колимі, Колима. Злодії вправі, чесні ніби так, відбивали покарання в переважні на територіум повноцнего зажондзання, а суки на заходнім. На присилках конвой питав у блатних, який вони масть. Масть, ну то така масть, титул приналежності. Масть. В кінці 40-х лет в лаграх з'явилася ще одна зауважальна група. Українські політичні в'язні, бандеровці. Вони теж одрізнялися від всіх, спомина жит Анатолій Радигін в книжці «Життя в мордовських концентраційних обозах зблизьку». В 1974 року том книжки видали в Монахіум в українському язику. Коли раптом з обшарпаної маси підходив меншизна, підтягнутий, акуратний, з випростованим серветком, спокійний, малословний, оголений, в чистій кошулі, чистій обуві, з акуратно розпрацьованої робі, мундури, арестантської одежі, можна було вправі без помилки згаднути його національність і партійність, і його флаги, під котором он вальчив. Лагри знайдувалися під контролем криміналістів, часто під прикривком адміністрації злодії мали бронь, ножи, які керували на різного родзая контру, також рівніш і на бандеровців. Більшість обозової людності були західні українки, переважно рольниці, рольнички. Пише тлумач Майя
Улановська. Ксьонц – історія єдної родини. Та на перший погляд шара лагерна обозова маса заставила о себе найясніше припоминання. В цілим обозі жмяли їх пісеньки, співали в бараках. Співали на праці. Якщо то була така праця, як слюдяне причемберство, ну, шарка, співали хуром в кільканаще глосів. Епічні пісеньки о козацькій славі, тенскливі о неволі, о пожуцоної родини і бандеровські, завжди трагічні, о загиненчу в нерівній вальц. Злодії вправі намагалися тримати в тотальному підпорядкуванні решта в'язнів. Пише Валерій Ронкін в ксьонцці «Нажмяне грудню» приходить стичень. Колега рівніш оповідав і о тим, як до них в обуз, там, де жонджіва права злодії, прислали великий етап бандеровців. Чи пішли до головного того злодія і пробували домовити з решта з злодіями, щоб ті не дотикали політиків, ну, політичних в'язнів. Але на наступний день демонстративно був забит політичний в'язень, який ще одмовив ділити зі злодіями, вислані йому пачки присланки. По колейному забійству бандеровці підпалили барак злодіїв, перед тим моцно замкнули двері, забили гвоздями, і тих, хто вискакував з окон, жуцали з поворотом. З того часу влада злодіїв в обозі скінчилася. З 21 лютого 1948 року виходить ухвала Совєта міністрів Зв'язку Радянського, згодні ктуремо для політичних в'язнів творжом спеціальні лагри, особні, особблагі. Їх появлення барзо змінило розклад сил. Тут бандеровці, якщо не творили більше, то могли формувати досить великі сполечні групи. Конфлікти між ворожими лаграми блатні і суки були нам барзо на ренки. Припоміна Василій Рогач з Закарпаття в споменчах своїх «Щенще в вальце». По таких розборах вияснень стосунків. Єдних жуцали в бур барак взмацненого режиму, а других інних висилали на етап, то значить вендрувка по ружним лаграм. І в осідлі на некоторий час було тиша. Запрестали розбої, крадежі, небезпечні вальки. Пузій ми навіть намагались провокувати ті конфлікти. І довгі часи то нам не вдавалося. Василь Рогач відбивав покарання в лаграх Реч Лаг, близько Воркути. Адміністрація зостановилася привезти тут 200 криміналістів-пристемців, щоб ухамовувати бандеровців. Далі. Мільш черва бандеровська, не бавим ми вам роги обламами, жучився авторитет Чорнобров на українця, який вечором грав на інструменті мандоліна в бараку. Мислиш, не було цу, ютро бенчуєш пузню. Цілий барак визволяєм і шикуєм для блатної швалі, тобто для шмеча криміналістичної. Так помислили його зьоми, ну, товариші, по круткій нараді. Через годинки так і той Чорнобров пошедл до обікації. І він це не повручив. І коли зранку привезли решта тих блатних криміналістів, вони довіділи ще, що їх атамана забили. І замішківач в єдній бараке з українцями одмовили ще. На наступний день їх відвезли в невідомому керунку. Мирослав Сімчич, який відбивав покарання в шахті Бутульчаки, 50 кілометрів на північ від Магадана. Припоміна, в лагерах адміністрація при помоці тих маріонеток лютує, шалеє безпредельно. Особисто достаючи каторжанам з каторги українцям від нарядчика Бубновського. Цілий лагер, огромна колона невольників, стоє на облічені людей, вичекуваємо номери каторжан. Цимбалюк на свій номер вийшов із колони і скерувався до того нарядчика, який керує людьми. Не вздонжив Бубновський опомнячи, як уж лежав розпенкнентом розпердальоним головом. Цимбалюк віддав Том Сокера конвоїру, тому начальнику, і намежив
в режимном відносці за новими 25 роками. Тобто за новим терміном 25 лет. Отбиче кари. Далі. Не вім, де і як, а у нас то зачало ще з приїзду дубовського етапу. А головні західніх українців, ОУНовців, пише о противставленні уголовникам, тобто криміналістам, Олександр Солженіцин в романі «Архіпелаг ГУЛАГ». Для всього того руху вони єдноліче зробили дуже велике. Дубовський етап привез до нас бацили ребелі. Молоді, щільні, вжінки. Просто з партизанської тропи, стежки. Вони в Дубовці оглядалися і були дуже здивовані тему спокою і невольництва. І почомгнулися до ножей. Солженіцин також впроваджив термін «рубіловка», тобто «вирембаловка», тобто «бічі». Так він називав, так він титулував очищення лагра від прислужників і маріонеток адміністрації, від безлітосних бригадирів і секретних конфідентів. Степлаг же, степові лагри в Казахстані, вона та рубіловка, вирембаловка, твала в єдний час, в 5:00, коли стражники тільки отвирали бараки. Узник в'язень степлагжа, того степового лагра, Михайло Кароль, описива в ксьонсі Одіссея Вивядовця. Носом бандеровці вшедли в барак і випроваджили двох бандитів. Чи зрозуміли, що їх заб'єм? Єдин збіг, учекав. Іннего другого так покалечили, що он зосталося лежач на місці. А бандеровці пішли на дежур і доложили. Ічте, забіжте свого блатного, блатного, тобто криміналісти. Ми го забили. На наступний день привезли бандеровців, заарештували і припроваджили на вахти до тюрми, до в'язниці. Бандеровці допинджили, догонили тен поїзд і відбили свого брата. І в тим хорорним змаганні, страшним спорче, ушом в'язнів слышався подземний глас справедливості, додає Солженіцин. Безлітосному терору МГБ, панствовому Міністерству безпеченства, противостояли на ілі то можливі тільки бандеровці, українські повстанці Степана Бандери. Припоміна венгер Ірані Бела. Кільканаще міщенців вони заховували себе дуже тихо, а потім зорієнтувалися і зачали джач. Вони були добрими роботниками і всюди здобували зауфання за жонцем лагерів і колеженство членків бригади. Всіх ошеломіло, незнана дощелі серія забуйств людей, яких подозрювали в доносах на своїх товаришів. Винних не були здольні злапати. І то депресіонувало політичного офіцера. Жимна крев опанування, з яким тривало усування доносичелей, капучів, щало страшну паніки порувом. Вели модливо о помоці за жон до лагра, начальників. Прощили ще на етап, на вендрувки по лаграм. Люб пшишенгалі запшесач займовача тими чарними справами. Далі. Така праця потребувала великої вивненшної дисципліни. Жид Давид Цифрінович, таксер, в ксьонсі «Страна Лімонія», «Край Лімонія». Описує, що кухар-бандеровець бав ще собі надліч порції генщі, ніж інним. А єдин українець, який нюсав цукер для цілої бригади і не утримав ще і спробував трошечки того цукру, був змушен ходити з бараку до бараку з табліцем, з банером. Я украдл у своїх товаришів цукер. Ну і от пропозиції на тих стражників замкнуть го в бараку зміцненого режиму, українці одмовили ще. Лакже вони самі могли творити супроводження сонду. Далі, бандери на тим пункті лагрів жонзом, пише Цифринович, таксер. Мало того, що своєму Богу модлям ще, так вони зорганізували і для жидів, для мусульман їх свята. Виставляємо своїх людей на шухер на ролі спостерігавців, щоб упередити вражі лапанки, якби страшник зближався. Ну і наступне десятиліття кримінальний елемент з подівом
і часто з повагом приймував політичних осудзених. Воїн УПА Мірослав Сімчич по відбиття 25 лет континував свої початки, зараз юж по артикулу лагерний бандитизм. Свій колейний термін он відбивав мензе криміналістів, але раптом для них і для себе я оказався в цілі авторитетом для криміналістів. Вони часто дискутували мензе собом, а мені, як вінженнего длуго мешканця, прощили розсонджіч. Бандеровці то не хохли. Хохуї мішкаємо в полтавськім пов'ячі. Далі. За східним обрієм, за горизонтом сходу, так назвав своїм ксьоншкем, вспомінч Даніїл Шумук. В вінженнях отщеділ. Салютки 42 лята. Перший термін отшимав, киди Галичина. Належала Польсі за учасничення в комуністичному подземі. Наступний в Зв'язку Радянському за валькою в шерегах УПА. В ксьонце припроваджував такий діалог, таком дискусії. Хлопаці, хто мидло забрав з обікації? Пита санітаріуш, киди входжує в покой. Відповідь. У нас естонців нема. І в агулі прибалтів нема. Так що і мидла у нас нема кому їсть. Відповідав русак. Зушевіші якісь там дурний народ та це естонці. Так юж працює, то працює один за дещончерах. А як трафить на шпітальню, то і шпрує то мидло, поки не здихне, повідав білорус. Естонці скрацаємо своє меншиніство і тортури над тим мидлом, а русські і білоруси одрембуємо собі пальці на ренках і цілим життям залишаємося упослідженими, додав узбек. А це робимо хохви? Іронічно запитав русак. Це робимо хохви? Ну, то сам в нашій бригаді є один спокійний і жечний хохол вилязав з великого долку рудника і повідав. Я венцей на тен рудник долек не пуйде. К нему почедл бригадир і запитав. Не пуйдеш? І удежил го в тваш. Хохол мільче схвичил сім ренкоме за тваш і отшед. Бригадир запалив папіроси і ущад около тей копальні. А хохол жол кіркем на женді до праці. Чихютка почедл і єбнав того бригадира. Так же тен просто влечав в тен дул копальні. Так то ж зробив не хохол, а заходник Бандера, відповідав русак. А це заходник Бандера, то сон національніш? Запитав узбек. А чорт гові, хто не таке? Ну, то не хохве. Хохве мешкаємо в полтавськім пов'ячі, відповідав русак. 203 тисячі було вислано з Західної України за 1944-1952 роки. Такі дані сказані в ухвалі Президіума Центрального комітету Комуністичної партії Зв'язку Радянського о політичному і господарчому положенні західних районів Української Совєтської Соціалістичної Республіки від 26 мая 1953 року. Автор Святослав Ліповецький опублікована в часопісі «Країна. Історія України». Його до автора повонтку українці протистояли руському міру, ну, святу руському. Навіть там, в ГУЛАГі, єдна нація уявнила своєм годнош і спуйнош, а другий, недонарод, показав своєм генетичним приналежність к паровству, капущовству, вертухайству і доношительству. На першому знищенні Михайло Баканчук під час отчатки в Норильське 1956 рок. Арестован 47-м за колаборацію з службом безпеченства ОУН і Усанзон на 25 лет. За противставлення лагерним бригадам термін звіншили на 5 лет. Амністован 56-м року з заказом вратись на заході України Тарас Баранчук, уже 75 лет, мешка в Тернопіллі на час писання того артикулу. Далі. На здінчу кабіти з Західної України влегже в вші Чорновські копи. Близько Чити 17 стичня 50-го року. Далі на здінчі припроводження виконання смертельного вироку злодіями-криміналістами. Малюнок Данцига Балдаєва
життя 1925-2005. 58 членів родини Данцига-Балдаєва згинули за стінами НКВД. Сам виховувався в домі дитинства. Не пачувався на то, працював в органах справ вивненшних, дослужився до чину майора. Бадав вінжене тату. Його серія «Гулаг в малюнках» – єдна з самих певних і ризикованих історій совєтських лагерів. І для полякам повім от себе, що тлумачив то писання не для примітивної пропаганди, а для аналітичних розважень того і порівняння того, як може вкладачі в єдним чоловік люб в організації людей, у которых мотивація і прагнення меч таком навіть часами ригористичним, але дисципліни і зажундзання справедливостшим над своїми льосами і на льосами своїх людей в тих окропних варунках лагерів, як в тих людях єдночесні могом поєднати звіжинські обичаї забуйств, кобіт, бжмьонних, вішання на плотах, зажрання і тортурування дітей і ружни, те жечі, ктури їм приписуєм тим самим людям, о ктурих описує сам Солженіцин. Я не відбілям, не спричивимсь тим, же був морд і окропне людобойство на Волиню. Але я ще раз підкреслям, же тот шеве бадач, а не приписивач тільки окропним ніби розумним українцям, у ктурих то в крові, так само як в крові шляхти, було тортурування і зненцання ще над звиклими нешляхтом поляками, над звиклими невольниками-поляками, ктури працювали на них. Так само, як в крові та ненавість була у звиклих поляків, які теж вичинали том шляхти. Та і ще вичинали в тих полуп'яних повстаннях против шляхти за пінінзи австро-венгру. Поляці повинні знати більш обширну історію і меч відзив о собі і о своїх сонщадах. Політичних рухів рівносше, люб поправносше.